28 листопада в Київському апеляційному господарському суді відбулось засідання щодо передачі котелень в Коцюбинському у власність громади. Чимало мешканців селища приїхали, щоб дізнатись рішення, яке остаточно має вирішити проблему з опаленням. Самі ж апелянти, представники ТОВ «Укроопт», «Мастеренерго» та ПАТ «Коцюбинські тепломережі» до суду не з'явилися. Натомість подали клопотання про відкладення розгляду справи. Представник прокуратури Київської області цьому заперечила. Я вважаю, що дані клопотання не підлягають задоволенню. Справа має сьогодні розглядатися у зв'язку з тим, що в селищі Коцюбинське реально критична ситуація з опаленням. Сьогодні люди самовільно підключили опалення, і наслідки цих подій, я не знаю, можуть бути найгіршими. Прокурор також зазначила, що відповідачі у цій справі можуть умисно затягувати її розгляд. Голова Коцюбинської селищної ради Ольга Матюшина категорично заперечила щодо заявлених клопотань. ТОВ «Укроопт», «Мастеренерго» і Коцюбинські тепломережі самоусунулися від виконання покладених на них обов'язків. Вони отримали ліміти, вони мають ліцензію. Станом на сьогодні у нас рішення першої інстанції не вступило в законної сили. Вони мають майнові права на цілісно-майновий комплекс, але при цьому вони не виконують свої обов'язки належним чином. Зараз прокуратурою Київської області здійснюється досудове розслідування кримінальних проваджень за фактами незаконних дій ТОВ «Укроопт», «Мастеренерго» та ПАТ «Коцюбинські тепломережі». Даними підприємствами, а саме теплопостачальникам «Укроопт», «Мастеренерго», впродовж 2016 року здійснювався збір коштів з населення за послуги теплопостачання, і жодної гривні, що підтверджено відповіддю НАК «Нафтогаз», жодної гривні не було перераховано на НАК «Нафтогаз». Заслухавши заяви представників прокуратури та селищної ради про невідкладне слухання справи, судді все ж оголосили про перерву у засіданні. Хочемо ми чи не хочемо, але ми повинні перерватися з вами в судовому засіданні, тому що надали документи, які суд має право ознайомитися. Продовжить судове засідання по справі Коцюбинських котелень вже 5 грудня. Галина Камінська, Олександр Кравчук, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».